Депутати міської ради підтримали створення нової комунальної установи – молодіжного пластового центру. За це проголосували під час чергової сесії міської ради. Водночас думки в сесійній залі щодо необхідності такої структури місту різнилися. Ми, як органи місцевого самоврядування, маємо підтримати цей процес і підтримати пластунів. Я розумію, всі, певно, що знають, що в цьому залі є певна частина людей, які ворожі є. Ми не хочемо офіційно дати сприяння розвитку пласту. Та організація, яка, скажімо, своєю традицією показала свою роль у ствердженні українства, українського духу і національної свідомості. Граються в небезпечні ігри, тому що сьогодні харні опорки заважаємо саме прийняття націоналізму. Ще напередодні сесії пластуни пояснювали депутатам, чому потреба відповідної комунальної установи. Зокрема, співпраця з міською радою дозволить отримати додаткове фінансування та залучити до патріотичного виховання більше молоді. Ми вийшли з пропозицією, по-перше, оптимізувати роботу з молоддю, от і допомогти містові в цьому. І друге, забрати на себе ту роботу, яку ми все рівно робимо. Тобто, по факту, скажімо так, зробити якусь синергію між міською владою, державним апаратом, державною владою і громадською організацією. Інші громадські організації теж будуть пропонувати не менш гарні проекти і будуть посилатися на прецедент створення комунальної установи і теж пропонувати створити комунальну установу. Наглядатиме за діяльністю нової комунальної установи експертна рада. Проте декотрі депутати не згодні зі складом цієї контролюючої організації. Експертна рада формується зі складу начальника управління, директора комунальної установи і працівників комунальної установи. Саме ці люди будуть здійснювати контроль за діяльністю. Самі себе контролювати будуть. Прямо у сесійній залі депутати різних фракцій висловили бажання увійти до складу експертної ради. Серед них Василь Шевченко, Віктор Брокарів, Олег Хмілевський та Іван Фурлет. Світлана Семілик, Олексій Черко, Віталій Савін, телеканал СК1.